Ужгородський національний університет активно представлений на міжнародній освітній арені і успішно співпрацює з багатьма європейськими вишами. Студенти та викладачі УЖНУ мають можливість безкоштовно навчатися і стажуватися за кордоном. Наші студенти беруть участь у різних програмах академічної мобільності. Це є програми академічної мобільності, підтримані різними фондами. Це є програми міжурядові, це є програми між університетськими, на основі університетських договорів, а також це програми, підтримані різними відомствами. Програми стажування бувають різні. От серед фондових найпопулярнішим є «Erasmus+». Студентка Ганна протягом семестру навчалася за обміном в Академії Ігнаціанум у Кракові, з яким Ужгородський національний університет уклав двосторонню угоду ще у 2018 році. Це дійсно надзвичайно класна можливість відчути навчання не тільки в наших університетах, але й за кордоном. Побачити різницю, може, або схожість між нашими університетами дало дійсно поштовх рухатись далі, розвиватись, може, як і там, так і тут. Ганна протягом 3 тижнів стажувалася у вищій школі імені Роберта Шумана у Бельгії. Дівчині вдалося подолати мовний бар'єр і вільно спілкуватися французькою з викладачами та іншими студентами. Величезне спасибі факультету за можливість такого стажування в Європі. Merci beaucoup à notre faculté. Thank you so much. Взагалі в нас була можливість бути присутніми на різних парах, на різних факультетах і порівняти методику викладання в нас і в них, також системи освіти. Все відбувалося французькою мовою, тому що це французький регіон Бельгії, Валонія. Яна навчається на факультеті іноземної філології УЖНУ. Стажування у Сполучених Штатах Америки – неабияк цінний досвід для неї. Сесію я здавала достроково, я її здавала до 1 травня того року, і викладачі сприяли тому, щоб я змогла здати її достроково. Я окремо від всіх студентів мала свій графік здавання всіх іспитів. Враження від Америки лише позитивні, і я б рекомендувала всім студентам, маючи можливість і будучи студентом університету, обов'язково провести своє літо за кордоном, здобути неймовірні враження і, звичайно, найголовніше – це подолання мовного бар'єру. Ужгородський національний університет активно співпрацює з Поморською академією у Слупську. Минулого року більше 20 студентів їздили туди на семестрове навчання. У результаті отримають 2 дипломи бакалавра – українського і польського зразка. Програму подвійних дипломів УЖНУ реалізував із Литовським університетом Вітовта Великого. Вона в першу чергу актуальна для студентів біологічного факультету. Відповідно до чинної програми співробітництва між Міністерством освіти і науки Словацької Республіки та України про партнерство та обміни, студенти УЖНУ систематично проходять наукове стажування у Пряшівському та університеті імені Яна Коменського у Братиславі. 11 студентів факультету історії та міжнародних відносин пройшли археологічну практику в Інституті археології у місті Кошице. Ужгородський національний університет всіляко підтримує своїх студентів у навчанні та стажуванні за кордоном. Розширення географії міжнародного партнерства – це курс, у якому наразі рухається УЖНУ.